Друже, тебе вітає Джонні. Нарешті ми повернулись до світу кіберпанк. І так, що тут? Ляльковий будиночок. Це куди? Це сюди. Ну, це туди, але я хочу потрапити в квартиру для початку, скинути все своє лахміття. Все своє лахміття хочу скинути там. Так, оглянути Лізіс у пошуках Евелін. Коротше, хочу скинути всю цю зброю. Яка вона унікальна, не унікальна, легендарна. Коротше, скинути ті стволи, які не варто продавати, які там будуть збиратись у нас у кімнаті. Це було трошечки небезпечно. Можна було прямо зараз тут і продати зайву зброю, щоб трошечки розвантажити наш рюкзак, але ми це можемо зробити вдома. У свого кореша. Коротше, я вже скинув всю зброю, але спеціально ще раз перезавантажився. Чому? Тому що, коротше, я скинув купу культової зброї. До речі, я прочитав, як вона називається культова. Я скинув купу цієї зброї у свою, так би мовити, зброярню, але відображається не вся. Реально не вся зброя. Я гадав, що вона вся буде відображатись. Хоча, дивлячись на те, скільки я її маю і скільки я здогадуюсь, що я її пропустив, цієї зброї. Чесно кажучи, в мене виникають питаннячка. Коротше, скинув я сюди всю зброю і бац, нічого, окрім гвинтівки, я не бачу. На жаль. Я гадав, що все буде відображатись, хоча реально замало слотів. Замало слотів тут. Можливо. Не знаю, з чим це пов'язано і яка саме зброя відображається. Ну, тобто, гвинтівка в нас була одна. Вона в нас була від Панам, якщо я не помиляюсь. Саме ця гвинтівка тут знаходиться, але... Можливо, в майбутньому розробники це виправлять. До речі, до виходу патча завершилось... Барі, ну ти козел, я ж не хотів! Ну пробач мені, пробач! Коротше, він загинув. Патріот писав мені про це. Мендес, пізно вже. Він тебе не чує. Ти був сильний, Баррі. Залізний ти був. Чуєш мене? Пробач мені. Я не хотів, правда. Пробач. Ого. Як воно телепортнулося? Чи мені здалось? І вони зі мною не хочуть... Жодним чином. Чи? Ні, не хоче спілкуватись. І війти я не можу. Патріот писав про те, що швидше за все він вже загинув. Вже давно він загинув, я просто дуже давно не проходив повз свою хату. На жаль. Добре, зараз продамо стволи, які в нас залишились, і будемо відправлятись до Джуді. Ві? Це ти? Зараза, я думала, ти загинув. Чесно кажучи, не ти одна так думала. Я теж думав, що мені кінець. Невже все пішло не так? Це мимо плану? Тобто, ти знаєш про навіть? Напевно, Евелін сказала? Та все місто тільки про це й говорить. Слухай, мені треба знайти Евелін. Давай краще не будемо про неї. Ти знаєш, де вона? Я тобі що сказала? Не питай мене! Крапка. Джуді, серйозно. Ти моя остання надія. Мені треба її знайти. Я знаю, ти можеш мені допомогти. А хто сказав, що я захочу? Давай, може, зустрінемось і поговоримо, га? Ти в Лізіс? Вона проморозилась, просто кинула слухавку. Просто кинула слухавку. Так, ми приїхали, то мені здається, зараз треба буде чекати, чи що? Ні, здається, я тебе вже бачила. У мене хороша пам'ять на обличчя. Бар зачинений, вибачай, Чумба.
Мені потрібно поговорити з Джуді. Вона в себе? Ага. Сходами вниз. Я скажу Джуді, що ти до неї. Така нічогенька. Так, а тут що? Помовте його. Якщо не спрацює, не знаю. Прибийте. Головне, щоб я могла в кімнату повернутись. Сутенер тебе вигнав, правильно? Ага, сказав, типу, від мене одні збитки. Ще й удачі на пощання побажав. Погана людина. А мені сьогодні спати немає де. І що? Заробляти то залишилось чи? А то? Все, що я заробила, все викладала на імпланти. Я подумала, ну гаразд, візьму ляльковий чип, пішла в хмари, а там більше не приймають. Це Мілфа? Чи що? Ну, я ж кажу, що в тебе не тільки чип, обличчя дизайнерське явно робили на замовлення. І це тільки ти? Це Мілфа, напевно, так? Стопудово. Я інвестую в себе, і все одно нікуди не беруть, і мені майже не цікаво. Ну, як майже. Back to death. Джуді знову влаштували, що... Ей, куди зібралися? Там нікого немає. Ей, нехай йде, це друг Джуді. Такі класні моделі, насправді, персонажів, я просто залипаю. Вже яке відео підряд, вже скільки годин переграв, але досить надсилати мені всіх побій, яких зустрічаєш. Раз тебе так турбують ліві люди, займися своїм гостем. Юзі, ми не домовились. Та ні, дідько, домовились. Що таке? Що сталося, мала? Давно тебе не бачив, я дуже сумував. Ну, хто в нас тут такий наполегливий? Нам більше нема про що розмовляти. Ця Сьюзі досить пробивна дама, це новий бос? Ти що, спеціально прийшов з'ясовувати, хто в шельмах? Та чого ти така? Про що ви сперечались? А, у кого не плюнь, усі живуть у якомусь своєму світі. Якщо твоя дупа в теплі, то на інших все одно. Джуді, ти давно розмовляла з Евелін? Мені треба її знайти. Це важливо. Навіщо? Хочеш відігратись Даналіт, який сам просрав? Ей, чого ти так зі мною? Ти знаєш, чим все скінчилось? Значить, ви з нею говорили. Я знаю, що ти запоров справу і втратив усіх своїх. Справжній професіонал. Та чого ти зі мною так, гол? Це вона замовила наліт. Так, але запоров його ти. Боже, ти нераціональна. Я був кращої думки про тебе. Тебе там не було. Ти не знаєш, про що ти кажеш. Я серйозно був кращої думки про тебе, Джуді. Гаразд. Доведеться розрібати це лайно разом. Але ти в розпачі. У тебе це на обличчі написано. Окей, ну, припустимо, я в повній дупі. Біочіп, через який влаштували наліт, повільно вбиває мене. Замовник Евелін може щось знати про цей біочіп. Це може мене врятувати. Ось тому я хочу дізнатись, хто її найняв. Ну, припустимо, я тобі вірю. Гаразд. Евелін – лялька. Раніше працювала в хмарах. Раджу шукати її там. А де це? Там, на столі портсигар з адресою. Візьми його і віддай Евелін, коли її знайдеш там. Чого там, якщо тут? Це тут. На столі. Тут на столі. Мегабашта? Статусне місце. Я ж тобі нічого не зробив. Чого ти так до мене? Ти мені подобалась. Все? Тобі ще щонебудь потрібно? Думаєш, вона могла туди повернутися? Там їй здавалось безпечніше, ніж тут. Не знаю чому. Так, тепер зрозуміти б, що тут за хмари. Хмари, що це? Ляльковий будинок. Щось таке пригадую. Це там вони підлаштовуються під всякі твої фетіші? Ну, не зовсім. Лялька грає роль, задану під свідомістю клієнта. Правда, потім нічого не пам'ятає. І слава Богу, якщо чесно.
Так, це якесь чергове секс-збочення. Стій! О, що? А, скажеш потім, як у неї справи, окей? Окей, я тобі подзвоню. Thanks. Дякую. Дякую, Ві. Thank you, Ві. А, тепер ти якось більш спокійно розмовляєш. О, ще тебе тут не було. Лялька, і чому я не здивований? Грама пошкодженому мозку. Тебе нічого не повинно дивувати. Ну що, поїдемо в ці хмари? А чому б і ні? І що? Це... О, це... Так, це був дуже важливий, дуже корисний діалог. Окей, зустрінемось, напевно, вже в цих хмарах. Але насправді в мене з'явилось дуже багато питань і мало відповідей. Я гадав, що Евелін, вона хозяйка цього стрип-бару, а тут же якась інша жінка просто з'явилась, чи що? Клуб закритий. Тобі нікуди не пора, малюк? Так, а хто ти така взагалі? Що сталося з Евелін Паркер, не знаєш? А я-то тут до чого? Джуді тобі начебто все розповіла. Так, але ж ти бос, можеш знати більше. Евелін вже давно розпрощалась з шельмами. А що роблять ті, хто не шельм, мене не колише. Не подобається вона мені. Я гадав, що Евелін начальник ось цього усього закладу. По-перше, по-друге, ляльки. Ну, типу, можна тільки здогадуватись, що це таке. Містер Хенс. Мене звуть Містер Хенс. Якщо тобі потрібна робота в Пасифіку, дзвони мені. Я Ві. Ну? Не чую, приємно познайомитись. Наше знайомство – честь для мене. Потрібна буде робота – дзвони. Так. Ти цей, хлопче, ти... Я тут їду, а ти на мене. Поганяю на фурі, хоча б раз. Ну, можливо, зараз ми прийдемо у той... у цю мегавежу H8, і, можливо, стане все більш зрозуміло з приводу цих ляльок. Коротше, я випадково по дорозі збив людину, мене чогось почали шукати копи, я тут ховався дуже довго, чогось вони мене шукали, не зникала ця зірочка. Містер Хенс, не дзвони. А, це той чувак, який, типу, казав про роботу, що він має роботу для нас. Єдине, що ми можемо тут отримати, це нагоріхи. Причому швидше в поганому сенсі. О, то в поганому сенсі нагоріхи це геть боляче. Так, ми тільки вкус можемо. Звідки такі прогнози? Я щось пропустив? Ця монтажерка щось приховує. Вежу явно тримають тигрині пазури. Ми вже як мінімум двох бачили. Типу Джуді? Ти про Джуді кажеш? Тигрині пазури пов'язані з Арасакою. Тигрині пазури, вважай, філія Арасаки. Цікаво. Цікаво, усі корпорати грають брудно, але вулиці ще гірші. Там взагалі одне лайно. Так що корпорати віддають вулиці на відкуп бандам. Не хочуть забруднювати свої руки, розумієш? Я не про це. Якщо Евелін хотіла сховатись, тим більше від Арасаки, тут не найкраще місце, а це вже доволі слушно, і ти знову зник. А. Ми вже можемо виходити. О, дуже схоже на нашу хату насправді. Локація? Ну, я гадаю, всі будівлі плюс-мінус однакові, що? Так, я пропустив, напевно, яка різниця, надувна лялька чи жива? Та, просто жива, це м'ясо, а не латекс. Чого незрозумілого, так? Ось саме, просто м'ясо, нічого не розуміє, ні про що не думаєте. Саме латекс, стільки живий. Це такий... Коротше, я пропустив початок діалогу. Так. А, треба почекати. Ну, окей. Ой, а тут... Тут лавка прям... Як ото маєш... Два вибори. Піки. Та щось інше, якесь... О, це ми вже всередині?
Підійти до стійки реєстрації хмар. Ага, це ти. Ого. Ласкаво просимо в хмари, неавторизоване сканування. Що відбувається? Не бажаєте під'єднатись до терміналу? Ну, звичайно, Джонні ж вже розумник. Підключатись через особистий порт небезпечно. Якщо вірус потрапить мені в ядро, доведеться розщедруватись на нову руку або ногу. Нам потрібні дані з ядра, щоб підібрати для вас ляльку. Тобто біометричний скан? Вірно, якщо щось піде не так, ви зможете подати скаргу, але такого ще не траплялось. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь. Звідки ви можете знати, чого я тут шукаю? Хмари завжди знають. Ми знаходимо ваші таємні бажання. Ви отримуєте те, чого хочете, і не тільки. Наш клуб існує, щоб перевершувати ваші очікування. Як тут у вас це відбувається? Моторними функціями ляльки керує алгоритм. Він перетворює дані вашого профілю на відчуття в реальному часі. Поведінковий чіп також блокує спогади ляльки про сеанс, що проходить. Тобто вона нічого не пам'ятатиме? Якщо я скажу так, сеанс здасться вам безглуздим. Тільки від вас залежить, наскільки ризиковано в ньому брати участь. Хочете сказати, це не небезпечно, але ризик все-таки є. Щось на кшталт того. Головне, він буде не таким, як ви очікуєте. О, а ви мене заінтригували. Так, краще не казати, напевно, про Евелін. Щоб не злякати її. Сеанс пройде в реальності, і також події можуть набути несподіваного повороту. Не поспішайте відключатись, якщо вам некомфортно, інакше ви прогавите щонебудь цікаве. Якщо вважаєте, що не готові до того, що відбувається, сеанс можна прервати в будь-який момент. Виберіть стоп-слово. О. Ого. Дещо мені це нагадало. Afterlife, самурай, Afterlife, самурай, Afterlife? Цікаво, чому воно підсвічено і те слово жовтим? Типу, є значення, яке слово ми виберемо? Тепер почекайте трохи. Я зчитую ваш профіль, скоро ви побачите сумісних з вами ляльок. Бур, богинь, бур. Тільки не бур, будь ласка, бур. Що це за ім'я таке? Скай та Янгол. І що? Ну, звичайно, дівчина. Два збіги. Цікаво. Це нормально чи? А що таке нормально? Ви просто особлива особистість з особливими смаками. Нічого, система впорається. Хто вам більше подобається? Ангел чи Скай? Я забув, хто з них дівчина, хто хлопець. Я не хочу. Я шукаю Евелін Паркер. Вона тут працює? Зараз перевірю. Я так, Ангел. Евелін зараз недоступна. Я повинен її побачити. Це важливо. Довіритись алгоритму. Він підбере для вас найбільш підходящу ляльку. Ну, в разі чого, напевно, просто перезавантажу, якщо зараз не ту ляльку оберу. Так, ну те, що я не клієнт, ми казати не будемо. Адміністратор. Я хочу тільки поговорити з нею все. Вона... Вам нема про що турбуватись. Лялька поговорить з вами про що тільки захочете. Боже, це реально збочення. Вибач, вона сказала щонебудь корисне? Ти ж це чув. Якщо тобі потрібна особлива їжа, йди... Подалі від офіціантки. Так, Ангел чи Скай? Мені здається, що у хлопця було більш таке ім'я. Оберемо Скай. Чомусь мені здається, що Ангел це хлопець, хоча... Ну, беручи, не знаю, здоровий глузд, я б...
Скай, мені чомусь здається, Скай, я не пам'ятаю, я реально не пам'ятаю. Повністю підтримую ваше рішення. Внесіть оплату, і через хвилину ви опинитесь в хмарах. Ще й 500 баксів платити. Ось, будь ласка. А якби я відмовився? Оплата прийшла успішно. Якщо ви хочете розслабитись перед сеансом, весь поверх у вашому розпорядженні. Що? Скай чекає на вас у 9-й кабінці. Можете відключитись. Це все? У нас у хмарах діє жорстка заборона на носіння зброї. Будь ласка, здайте її на зберігання. Тільки двоє готові для тебе ноги розсунути. Небагато. Не пішов би ти кудись подалі, Джонні. Тобто це мало було? А, зброя, як ти бачиш? Ну, окей. Зброя, забув. Дякую, бажаю вам приємного відпочинку. Мені... Я не хочу туди заходити, я друг. А якщо там хлопець, це буде жах. А якщо це відео побачить моя мама? Ось позбудусь мозкового паразита. Відразу вибір побільше. Що? Я пропустив. Я не хочу, я боюсь заходити в ту кабінку насправді. Так, як тут розслабитись? Весь поверх у моєму розпорядженні. Що тут, напої? Так, я так розумію. А, тут, типу, такі столики. О, можна його вирубити. Можна, та небезпечно. Так, вони всі під'єднані до мережі. В принципі, це очевидно. Давайте просто побавимось. Я не хочу туди заходити, якщо я помилився. О, якийсь досвід отримуємо. Я не знаю, навіщо я його взламав. Можливо, це на майбутнє. Хоча, ні, стоп, злам протоколу, він же... не безкінечний. Будь ласка. Ух. Привіт, я Скай. А тебе ж звуть Вінсент? Це було б так бридко, напевно. Ві, просто Ві. На ім'я мене звуть тільки ті, кого я близько знаю. Ну, добре, Ві. Ну, така, нічогенька, скажемо так. О, сеанс обіцяє бути цікавим. Отже, Ві. Ти помираєш. Так, цікавий початок. Я шукаю дівчину на ім'я Евелін Паркер. Вона працювала тут. Знаєш її? Де вона зараз? Я знаю, що тобі потрібні відповіді, але не ті, про які ти думаєш. Питання начебто було просте. Знайти Евелін Паркер для тебе не найважливіше, правильно? Ти шукаєш щось інше. Я відчуваю твій страх. Така гарна модель. У мене немає часу на диспути. Я ставлю запитання і хочу отримати відповіді. Чому мені сказали, що вона тут не працює? Коли ти її бачила востаннє? Що ти знаєш? У Евелін була своя історія, яка стала частиною твоєї. Ти її знайдеш. Ти завжди добиваєшся свого. Трагічне обличчя. Ти так і будеш говорити загадками, так? Я не зможу допомогти, якщо ти цього не захочеш. Далі що? Медитація? Щось на кшталт того. Спробуй. Думаєш, ти мене добре знаєш? Окей, тоді скажи мені, чого я боюсь? Є те, що ти від усіх ховаєш. Ну, значить, для цього є якась причина. У всіх свої секрети. Так, ти повинен сам відповісти на своє запитання. Не для мене, для самого себе. Ну, давай. Давай, поспілкуємось. Колись у мене був друг, але він загинув. І я теж скоро помру.
тільки зі мною поруч нікого не буде. Усе, що тобі потрібно, ти вже носиш у собі. Ти боїшся, бо втратив надію. Ще зовсім недавно ти хотів стати кращим за всіх у Найт-Сіті. Ти носиш у собі. Це вона про Джекі Уелса? Носиш у собі. Нещодавно це була головна мета мого життя. А потім трапилось вся ця дичина. Тепер мені вже не до фантазії. Хочеться хоч щось залишити після себе. У світі коктейль, назву коктейля. Замість надії ти відчуваєш тільки бій відчай. Мені здається, ти боїшся зникнути, ніби тебе ніколи не існувало. Так саме те він зараз і сказав. Чи ти боїшся стати кимось іще, кимось іншим? Ого, лягти. Смерть, вона і є смерть. Ти вмираєш, і все. Ти не можеш знати напевно, хоча й встиг побувати на тому боці. Повір мені, я знаю. Вмирати пипець як нудно. І все ще сумуєш за собою. Або за тим, що буде. Коли переживеш таке, потім важко прийти до тями. Смерть була тим, що траплялось з іншими, що траплялось через мене. А тепер раптом настала моя черга. Мало було мені померти один раз, тепер доведеться знову. Тебе лякає, що смерть абсурдна, а болісні спроби уникнути її марні. Так, мені вже цікаво, куди це заведе просто. І що далі? А далі ти дізнаєшся, що саме тобі потрібно робити. Серйозно? Ти мені скажеш? Так, ти ніколи ні перед чим у житті не відступав, навіть коли, можливо, варто було. У Найт-Сіті можна з легкістю зловити кулю, навіть поки чекаєш таксі. Але це ніколи тебе не зупиняло, не заважало бути собою, домагатися своїх цілей. Не завадить і зараз домагатись. Це вже якийсь ASMR. Як їх досягти, якщо світ змінюється? Тебе все виходить. Світ змінюється завдяки тобі, і змінюєшся завдяки йому. Жодна жива істота не стоїть на місці. І не виняти. Не озирайся назад. Якщо треба вбити, вбивай. Якщо треба все спалити дотла, нехай горить. Так, дякую. Спасибі за все це. Так не хочеться вставати. Нікому не хочеться. Але всьому приходить кінець. Все. Afterlife. Що відбувається? А зараз воно не виглядає такою гарною, як до цього мені здавалось. Вона виглядає по-іншому, скажімо так. Вона гарна. Що сталося? Що з тобою не так? Я щось не так зробила? У мене останнім часом занадто багато крутиться в голові. Ти допомогла трохи відволіктись. Для цього хмари і існують. Тепер розумію, навіщо люди сюди приходять. Правда, я тут з іншого приводу. Розкажи мені, що ти знаєш про Евелін Паркер? Не особливо багато. От у всіх свої кабінки, свої клієнти, свої проблеми, свій маленький світ. Це крихка екосистема, коли такі, як ти, в неї влазять, вона швидко руйнується. Так що ні. Так, гроші ні. Досить, гроші я точно не дам, буде шкода. Ні, погрожувати також не будемо. Допоможи мені.
Я просто хочу поговорити, дізнатися, чи в неї все добре. З нею могло щось трапитись. Тобі, може, на думку не спадало, але життя Олільок не найстабільніше і найбезпечніше. Сьогодні ти тут, а завтра на вулиці. Або взагалі в могилі. А щось незвичайне останнім часом відбувалось? Гаразд. Я чула, що клієнт її покалічив. Більше нічого не можу тобі сказати. Такі погані штуки трапляються настільки часто, що всі вирішили вже просто забити. І взагалі, запитай краще Тома. Вони весь час тусили разом. Могли пліткувати годинами. Так, клієнт напав на Евелін? Ніби як. Не знаю. Там була якась жесть, купа охорони, крики. Потім справу зам'яли. У нас тут зайвих запитань ставити не прийнято. Краще нічого не бачити, не чути і не говорити будь-кому. Де це було? У її кабінці. Я ж сказала, вона була з клієнтом. Тоді, може, все-таки скажеш мені номер? 11. Кабінка зараз зайнята? Ні, вона, типу, недоступна з того дня. Мені потрібно буде знайти цю кабінку, так? Це ще навіщо? Не твоя справа. Ти мені можеш її відкрити? Можу, але до мене більше не приходь ніколи. Говори з Томом. Окей. Що за Том? Лялька, як і я, як і всі ми. А ти що думав, кінозірка? Де мені його шукати? У віп-зоні. Друга кабінка начебто. Бачиш, якась користь від тебе все-таки є. Дякую. Коротше, це жесть. Тобто клієнт робить з ними абсолютно все, що завгодно. Просто це місце для, напевно, найбільш хворих збоченців. Так. А, ось і 11-та відразу. Це реальне місце для просто найбільш хворих збоченців. Просто жесть. Джонні, пропонуй подивитись ось там. Кров свіжа, але її небагато. Рана явно була. Так, чу-чу-чу. Джонні не прочитав, що там. Так, а це що? Що це таке? Ой, ого. Серйозно? Ну, не варто, напевно, сміятись. Це ж, це ж норма. Значить, все-таки клієнт тут ні до чого. Це в неї чомусь гальма відмовили. Реально, я спочатку подумав, що він щось з нею зробив. Ого. Ні, ну вона, чесно кажучи, в мене, коли я її побачив, з нею спілкувався, я навіть і подумати не міг, що вона займалась чимось подібним. Тільки... Через що це? Через кіберпсихоз? Може, її зламали віддалено? Звучить божевільно, але нетранери таке можуть. Так, порта немає, що? Що? Там же нічого немає. Ось саме, а там має бути порт. Куди підключається лялька? Його демонтували. Цікаво, чому? Так, все, я все бачив. Це бачив. Ту пляму також просканував. Пляма крові, наче все. Так, і про це мені сказав Джонні. Угу. О, а це що? Прихована камера. А, ну, це завдяки... Завдяки цієї камери ми змогли передивитись цей запис, напевно. Майстер Клінер 9000. А, тю. Все. Це можемо звідси забиратись. І
І нам треба потрапити у VIP-зону. Я так розумію, тут вже не обійдеться без ось таких ось мирних рішень. Чи ми можемо... Ага, ми пройти тут не можемо. Так, чун-чун-чун, напевно, давай ось цей, як же вони називаються, забув. Так, Джоні, де назва? Підключитися, як ти називаєшся, агов? Підключитися, ну, трошечки прокачаємось, трошечки отримаємо, можливо. Нічого ми тут не отримаємо, ми не зможемо усі три. Давай скинемо і ще раз знову спробуємо. Можливо, пощастить? О! Так. Пум-пум-пум. Тут можна всі. Можна всі активувати. Усі дані зібрати. Є 9, є 9, 1, сі, на Є9 нам треба буде. Так, потім... 55, а? Красунчик. Ой, Джоні, ну просто кращий. Ще й такий сором'язливий. Так, не знаю, що я щойно зробив, але я молодець. Так, а це що? Граната, дякую. Так, тут в кімнаті хтось був. Давайте зачинимо. Тут в кімнаті хтось був. А, це вбиральня. Вбиральня можна... До речі, ми зараз можемо з нього зібрати зброю, якщо вона в нього є. А де тебе можна викинути так, щоб тебе не знайшли? Тут наче нічого такого немає. VIP-карта Хмар. Добре, о, катана. Ну, непогано, хоча б якась зброя в нас тепер є. А, до речі, ще й граната. Дивлячись на те, що поки що на цьому поверсі було всього 2 чи 3 охоронця. О, мене не побачили. Так трошечки щойно можна було дуже тупо спалитись. Відкрити силою. Угу. А напевно за допомогою цієї карти ми могли б пройти у VIP-залу зараз. Через основний вхід. Швидше за все. І це напевно був клієнт, а я його вбив. Ні, стоп, в нього була катана. Це точно не був клієнт. Так, камер тут немає. Можна зробити тобі трошечки масажу. Де тебе тут можна покласти? Ось. Давай, сюди. Ого. Так, що в тебе там випало? VIP-карта Хмар, ще одна. О, цікаво. Можна було його викинути в той контейнер? Зі сміттям, типу. Так, багато цих портів. Так, а тут в нас... О, тут також реально взяти. Наче реально взяти усі 5 цих даних. 55, 1С. Так, 55. Ой, та ти що? Ой, просто... Молодець, ну. Так, звичайно, я молодець. Хто мене ще тут буде... Валити. Чун-чун-чун-чун-чун. Так, реально його можна було сюди викинути. Краще б я його викинув у смітник. Так, технічне вміння, а тут... Ой, ні, тут... Нам точно не сюди. О, так швидко? Ще одне місце, де можна зібрати дані? Да я ж тут стану мільйонером. Мільйонером з купою скриптів. 1С7. Так, я хочу зібрати усі, і це не виглядає як... Так, стоп, це не я, це миша. Подвійний клік якийсь. Ні, давайте скинемо і ще раз. Так, вони мене...
Наче не чіпають, я їм не цікавий, або вони мене просто не бачать за склом. О, а це вже виглядає як щось реальніше, та ми не маємо на біді. Нас немає жодного варіанту, щоб почати з біді. Та греть з ним, все одно можна пройти. Є 9, біді. Знову клік він. А що таке? А, можливо, у мене сідає батарея. Так, я зараз не те обрав. Так, точно, я провів розслідування. Так, Джоні щось тут. Думить, коротше, я провів розслідування, у мене батарея сіла у миші. Трошечки її підлікував, сподіваюсь, мені вистачить до кінця. А перевід, здається, у мене тут щось зламалось. Я не дуже розумію. У мене немає твоїх даних. Я навіть не знаю, що робити. Розслабся, тобі не потрібні ніякі мої дані та особисті профілі. Я не клієнт. Мені просто потрібно поговорити саме з тобою, не як з лялькою. Ти ж Том, так? Так, це я. Я хочу поговорити з Евелін Паркер. Це дуже важливо. Я теж хочу. Стільки разів вже дзвонив. Все без толку. У сенсі, її тут немає? Вона пошкодила собі лицевий екран. Довелось виїхати в клініку в Осаці. Чи в Осло? Напевно, все-таки в Осло. Ти про той випадок, коли на неї напав клієнт? У її кабінці я бачив кров. Ну, розумієш, тут таке трапляється іноді. І що, всім все одно? Ми отримаємо нові імпланти, лікарняні, іноді навіть компенсацію. Хоча, якщо так подумати, дивно, що вона поїхала так далеко. Вона сама тобі сказала, що звалює? Ні, просто не прийшла на роботу і трубку не брала. Я вирішив запитати Дубмана, що з нею. Він мені сказав, що вона поїхала. Так, хто це таке? Але спочатку синій варіант, так? Де мені знайти цього Дубмана? Напевно, у себе в офісі, у підсобці. Тільки клієнтам туди не можна, ні. Дубман, хто це? Містер Форест, усі його звуть Дубманом. Не знаю, якщо чесно, чому. Окей, значить, містер Форест, хто він? Типу нашого агента. Знаходить нові таланти, вирішує питання. Так, добре. О, я знав, що ти з'явишся. Може, цей Дубман нам роз'яснить, що тут коїться? Хоча я особливо на це не сподівався. У цих ляльок ганчірки замість міськів. Ось що їм треба замінювати насамперед. Ну, в принципі... Все, я вільний, я можу йти. Так, це добре, мені спочатку... Так, ось ця камера зверху. Мені спочатку здавалося, що вони на мене будуть агритись. Камеру варто вимкнути і... І, напевно, того Бовдора також відволікти, бо він може побачити, як ми будемо заходити у ці двері. Так. Небезпечна зона. О, тут щось фіолетове. Так, давайте спочатку. Хто тут опає? Це ж цивільний, звичайний чи ні? Я не можу його схопити. Ні, це точно не цивільний. А чого він відразу не підсвічувався на мапі, цікаво? Так, видалена де... Не можна вимикати. Нас побачать ті хлопаки, а вони нас бачити не мають. Так, що, відволікання ворогів? І... Давай, підходь, щоб я довго не чекав. Щоб Джоні тут зараз не нервувався, а? Так, покласти його нема де.
чи є? Давай, давай, швидесенько. Пульсар. Забрали і на всякий випадок його звідси заберемо. Викинути не можна, як хітмані, на жаль. На жаль, але... О, давай, давай посадимо тебе на диванчик. Ти сядеш? О, диви. Диви, наче нічого не відбулось. Це я зачинив? Так, це я зачинив віконце. Що в нас тут? Архівний діалог. Гаррі Флінт. Гаррі Флінт, слух, підмени мене в суботу. Сорян, не варіант, братан. Ну, будь ласка, ні, в суботу завжди багато роботи. Ну, мій пацан з дому втік. Ну, шукай його зараз, може знайдеш до суботи. Так я не знаю, де він. В суботу поїду до батьків просити грошей на викуп сміттярам. Окей. Окей. Трошечки якийсь незрозумілий діалог, можливо. Стоп, а я його не взяв. Це не цікаво. Наче. Я, треба було взяти діалог. Я його прочитав і я його більше не зможу відтворити. Ну, в будь-якому разі потім в разі чого сам на паузу поставлю відос і подивлюсь. Так, давай подивимось, що тут у нас. О, смаколик якийсь. Панто. Прикольно. Ого, цілий кабінет. Ну їм, типу, все одно, напевно, буде. Так, отак я хотів. Знаєш, Джотаро Себо, який з пазурів? І що? Знаю, звичайно, психопат і садист, ріже людей. Стоп, милий, здається, ти заблукав. Гей, не підглядай, а то наврочимо. Що? Ви що, на приколі? О, це що? Куртка Евелін? Я її бачив. Що це? Куртка Евелін, м'ята і брудна. Схоже, давно лежить тут. О, там ще. Якесь лезо чи що це підсвічується? Золотисте. Так, модний, жіночий. Коктейльна паличка? Це типу Евелін, напевно, чи що? Так, тут наче все. Ти ще тут? Забирайся, я сказав. Я викликаю... Ні, все, я забираюсь. Все, я вийшов. Та давай. Закрити. Так, цікаво, змінюється маркер. Тут там, тут стрибає. Я гадаю, варто підготуватись, напевно, все-таки. До бою. Так, катана раз і... Що тут, пульсар, нехай? Стоп. Так, ще раз катана. Так, ну тепер ми вже серйозно озброєні. Прикольна штука. Пом-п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 ом. Так, ну камер наче немає. Так, тут ми не пройдемо, хоча наче могли б. Дивно. Можливо, поки що не можемо. Ага, я так і знав. Так. Це ці двері, через які я мав сюди зайти, напевно. Так, ну наче камер немає, а це він взагалі... А він взагалі дивиться... А, він взагалі контролює всі камери. Дивиться за усіма камерами. Тобто ми прибираємо цього хлопака і можемо робити все, що завгодно. Куди б тебе сховати? Чи покинути так вже? Ми вже майже... Я так розумію, вже майже біля кабінету Дубмана, судячи з опису того хлопака. Графік охоронців. Зміни в розкладі та події. Понеділок, Флінт і Ю, заміна чергувань. О, це той Флінт, який просився відпроситись. Віп-зоні, подія, клієнта просрочена віп-карта, надзвичайна подія, викликані всі співробітники охорони, викликано підкріплення стигриних пазурів, бійка між клієнтом, обох вивели. Клієнтка погрожувала Ляці, так, це не наша історія. Флінт і Уайт, заміна чергувань, клієнт тратив
свідомість Баррі, забрала бригада травми, бійка біля входу, не пройшла оплата, клієнт, побита лялька, клієнт втратив свідомість в кімнаті, три клієнта відмовились покинути. Щось їх налякало. Он, бачиш? О 2 годині ночі вони зігнали в клуб одразу всіх охоронців. Та ще й когось з тигриних пазурів викликали. Так, а це... Ага, це все-таки типу продовження того діалога, який я не дочитав. Про... Перевантаження. Ну давайте, давайте просто трошечки отримаємо досвіду. Це було боляче. Це було боляче. А це напевно той Дубман. Так, це. О, можна зайти типу стилу до нього. Застосувати тих. Звичайно, ні. Звичайно, ні. Але я так розумію, ми можемо просто швидко вийти з його кабінету через ці двері. Типу, швидко і безпечно. Це що, міцний бюстгальтер? Чому б не взяти? Пачка цигарок, розклад Евелін. Так, зміна в хмарах. Так, нігті з Томасом, обід з вусатим говної. Зустріч Джері О'Коннеллом, зміна в хмарах, сніданок з Джуді скасовано. П'ятниця, зміна в хмарах. Саме в п'ятницю. Дуже-дуже багато слідів ми знайшли, і причому так, ну, тупо доволі, це було доволі випадково, дуже випадково. Якось усе це ми познаходили. О, ще смаколики. Ну, наче я усюди проліз, де я міг тільки пройти. Коротше, історія в нас така, все-таки миша мене перемогла. Батарейка сіла, ось такий ось мамкин летсплеєр. Власне, і весь цей час я все-таки лазив, обдивлявся цю територію, декілька разів спілкувався з Дубманом і навіть знайшов, ось тут я ще пропустив, сумочка Евелін. Сумку залишила, думаєш, вона в неї не одна? Тут весь її дріб'язок, напевно, вона поспішала. Коротше, це наче я, наче нічого не пропустив, чесно кажучи. Дуже багато діалогів з Дубманом, дуже багато, але всі вони приводять до того, що нам доведеться з ним битися. Гей, клієнтам сюди вхід заборонено, але... Якщо не важко, зачини двері з іншого боку, але Джонні обрав інший варіант. Давайте спочатку покажу його, а потім розкажу. Я шукаю Евелін Паркер. У нас тут таке не працює. Раніше працювала. Що з нею сталося? Напевно, виконала мрію всіх хляльок і охмурила якогось багатого оленя. Моя тобі порада, спробуй краще Роксі з другої кабінки. Жопа така ж кругла, а решту чип допрацює. Різниці не відчуєш. Так, коротше, три варіанти відповіді, обираємо середні. Це ж тебе з Дубманом? Тепер ясно чому. Ти тупий як пень. До тебе досі не дійшло, в яке лайно ти вляпався. Лайно? Яке лайно? Ти думаєш, я трасюсь при вигляді кожного придурка, який сюди заходить, так? І тут ми отримаємо ось цей перший варіант. Перший варіант з приводу Джотаро Себо. А це чувак, якого я вбив ще на початку гри, випадково був. Марий під дахом у тигрових пазурів, так? Не твоя собача справа. Ти, напевно, чув про Джотаро Себо. О, це був нещасний випадок. Коротше, Джонні бив цього чувака Джотаро Себо під час... ще на початку гри. Ще на початку гри десь. І ми кажемо цьому Дубану про те, що це ми його вбили. І якщо не хочеш, щоб історія повторилася з тобою, то будь хорошим хлопчиком. І, власне, тільки під час вибору цього варіанту відповіді він реально веде себе як хороший хлопчик, нам все розповідає і не атакує нас. Усі інші варіанти відповіді я вже з ним переклацав, він постійно на нас кидається. Чомусь, її тут немає. Це я вже давно зрозумів. Де вона зараз? Думаєш, ти всьому розбираєшся? Нічого подібного.
Ляльки тут сидять не тому, що по життю люблять усіх підряд. Вони працюють. Їхнє завдання – приносити дохід. Евелін не приносила дохід? На жаль. На жаль для неї. Я бачив, що вона зробила з клієнтом. Її заразили вірусом? Хто б не закрутив її схеми, атака йшла ззовні нашої підмережі. Раннер поводився з нею як віртуоз. Чіп просмажився наскрізь. Ми намагалися його полагодити, але там було без шансів. І часто у вас таке трапляється? Ти зустрічав техніку, яка не ламається? Навряд чи. Поведінковий чип розколює тобі свідомість навпіл. І деякі просто божеволюють. На місце кожної зламаної шльондри відразу приходять 10 нових. Слухай, давай перейдемо до справи. Що в підсумку стало з Евелін? Зверху надійшов наказ її утилізувати. Ти її вбив? Ні. Я знайшов ріпера, який хотів на неї подивитись. Казав, що якось полагодить. Давай прізвище та адресу ріпера. Прізвища не знаю. Не зли мене. Дуже треба. Звати його Фінекс. У нього клініка в провулку на Почпок-стріт. Там і шукай цю свою, Евелін. І більше тут не показуйся. Ясно? Поїдь краще на ліфті. Чим швидше ти звідси зникнеш, тим краще. Власне, це реально, ну, з тих варіантів, що я знайшов. І це реально така удача, що ми колись били того Джотаро Себо, бо я так, коротше, цей, дивився ці інтернети, шукав, і, ну, це реально пощастило, що ми його били, бо всі інші варіанти в нас були саме з бійкою з цим Бовдром. Але я не хочу звідси йти, не вбивши цього покидька насправді, Дубмана. Я гадаю, що це буде правильно. Хоча в нього на двері написано 102. Це нічого не означає, правильно? Ой, перший промазав чорний нахоп. Ой, так, Аякс якийсь. Ну, власне, якось так на сьогодні. На сьогодні це все. І без того я вже бачу дуже таке велике відео вийшло в нас. На сьогодні ми будемо завершувати. Джоні дуже-дуже вдячний всім за перегляд. Так, панам. Гаразд. Пора. Я нічого. Так. Я не можу подзвонити. Це було погано, напевно. Ну, це ж скрипт, це місія. Місія мене не пропустила, правильно? О, а на мене вже полюють, як бачите. Ну, тобто, в принципі, я так розумію, що аби я не вбив того хлопака, аби ми з ним поспілкувались і розійшлись, то я б спокійно звідси вийшов, але це все-таки додатковий досвід, це додаткові гроші. Власне, це нам зайвим не буде. Давайте на цьому і розійдемось. Ну, а зустрінемось вже наступного разу, під час наступного проходження. Сподіваюсь, вже далі не буде в нас таких конкретних зривів у відеоролику, як було зараз, десь близько півтора чи навіть двох тижнів не було в нас кіберпанку. Я дуже за ним сумував насправді. Замикання і плавлення. А, у нас не вистачить поінтів, Джоні.
Ну от якось на цій макітрі ми і завершимо на сьогодні. Слава Україні, слава українській нації, до зустрічі, друзі, бережіть себе.